До уваги студентів, усіх університетів, приватних, комунальних, муніципальних, державних, національних, ненаціональних, інститутів, усіх. Вже є інструкція від МОН, як будуть видавати довідку ЄДЕБО. Оця довідка, нова довідка, яку ви маєте отримувати, якщо вам потрібно кудись її надати, особливо це стосується чоловіків, хлопців для ТЦК. Ви знаєте, що був з 18 травня введений відповідний закон, довідки ви мали приносити нові, але університети не мали такого модулю ЄДЕБО видавати ці нові довідки. Вже є інструкція, модуль буде, також буде модуль з перевірки ваших довідок, тому не клепайте собі там в Word ці довідки. Це нічого не дасть, в будь-якому ТЦК, в будь-якому ЦНАПі двома кліками перевірять ваші документи. Тому не махлюйте, немає цьому потреби. Але є одне дуже важливе але. В цій довідці, в цій інструкції, яку надало МОН, а я залишу її в Телеграм, в шапці профілю, і в Ютубі ми її обговоримо, там прописано те, при яких умовах освіта не вважається послідовною. Ось це те, про що ми давно говорили, це важливо для хлопців, для чоловіків, для довідки ТЦК. За яких умов не вважається освіта, здобування освіти послідовною? По-перше, чітко визначено, що на чому, як треба вчитися. Ну, наприклад, якщо дуже коротко, якщо у вас є диплом молодшого спеціаліста, а ви йдете до коледжу здобувати фахову молодшого бакалавра, ні, це не послідовна освіта і це не право на відстрочку від мобілізації. І дуже багато нюансів. Наприклад, якщо ви вчились, а потім перервали освіту і поновились. Чи дадуть вам довідку, де ваша послідовність зберігається? Другий варіант. Тут ви вчились на бакалавра, потім вирішили обманути систему і перепоступити на бакалавра, а там кинули. Ну от, довчились до 4-го курсу, потім думаєте, а я ж не закінчив, перепоступлю. У мене ще ШНМТ дійсний, да? Перепоступили. Довідка, оця, яка буде видаватися вам на першому курсі, в ній буде зазначено, що ви не порушили чи ні? От відповіді на всі ці питання є в цій інструкції. Я не можу зараз от всі нюанси розповісти, тому що час обмежений, але залишаю в себе в Телеграмі, якщо хто хоче подивитися на саму інструкцію, я вам дуже раджу. І друге, це в Ютубі. Ми обов'язково сьогодні пропрацюємо всі оці моменти наявності чи відсутності права на відстрочку. Єдине, що можу сказати, якщо хтось із вас думав, що він придумав схему зламати систему, ні. Схеми зламати систему немає. Ті люди, які там сидять, вже давно все продумали, але вони чітко знають, як можна ще в освіті. Якщо дуже просто, нікого обманути і цю систему ви не зможете. Телеграм, шапці.